Наш онлайн-проект «Пріоритет 2.0» об'єднує людей з різними історіями. І зараз в даному відео у вас буде така можливість почути їхні історії, познайомитися ближче. Мене звати Маріна Гашкова і я партнер онлайн-проекту «Пріоритет 2.0». Започала мене 17 років трудового стажу, і з них 10 я працювала директором приватного сектора. Але 3 роки назад я обрала зовсім інший шлях. Мені захотілося знайти себе в чомусь новому. І 3 роки я прожила в повній свободі, я подорожую, я отримую доходи, я побудувала бізнес разом зі своїми дівчатами. Наша команда збільшується щодня. Якщо ти хочеш щось змінити в своєму житті, ми запрошуємо і тебе. Мене звуть Шарапа Альона, і я в проєкті онлайн «Пріоритет 2.0» працюю 3 роки. На початку війни поїхала в Бразилію, і саме там проживала рік, відкрила приватного підприємця і продовжу працювати вже після повернення. Завдяки проєкту, дівчата, ви можете отримати ось такі гарні можливості – це автомобілі. Ви можете відпочивати разом із нашою командою в найкращих готелях України і світу. Запрошуємо амбіційних молодих дівчат, які хочуть покращити своє фінансове майбутнє разом із нашою командою. Мене звуть Даша Нечесна, я заміжня, маю 2 доночок, сама з міста Чугуєва. Я на початку війни була змушена покинути рідне місто, але завдяки роботі онлайн я продовжила співпрацю в новому місті і отримую доходи та премії на карту. Я одна із перших підприємців України, яка відкрилася завдяки онлайн-проєкту «Пріоритет 2.0». А також я сьогодні перебуваю в шикарній конференції вперше в місті Яремче. І я маю велику гордість за те, що зараз зі мною присутній мій партнер, яка також на початку війни вийшла на доходи та відкрила приватне підприємство в Україні. Заробляємо, подорожуємо і запрошуємо вас до нашої команди. Мене звати Прокопчук Таня, я звичайна дівчина з села, я багатодітна мама і зараз є приватний підприємець. Зараз ми знаходимося на неймовірно шикарному відпочинку від компанії з нашої величезної команди. І дуже хочеться, щоб наступного разу нас було більше. У нас є можливість подорожувати як по Україні, так і за кордон. Тому хочу, щоб і у вас з'явилася така можливість. Якщо ви така сама мама в декреті, як і я, запрошую в нашу активну команду. І я хочу показати, що декрет може бути зовсім іншим, ніж той, до якого ми звикли. Я Марина Канцедал. Поєднуючи з основною роботою, залюбки користуюсь, рекомендую продукт та можливості компанії. Завдяки компанії я вперше подорожую з командою по Західній Україні. Я запрошую вас скористатися можливостями, що надає нам компанія. Ліна Сінг, місто Кременчук. Зараз ми у Яремчі на відпочинку. Я приїхала не одна, а з однорічним своїм синочком. Ми відпочиваємо разом. Я вже була багато разів за рахунок компанії на відпочинку, але цей відпочинок просто неймовірний. Я побачила масштаб компанії, я побачила її цінність до кожного співробітника, навіть до маленьких діток. Розумієте, це нереальні перспективи, які має розглянути кожна мама у декреті. Тому я рекомендую вам детально вивчити маркетинговий план, розглянути для себе можливість, дати собі час і почати діяти. Щоденні дії робити, то вони дадуть крутий результат. І ви зможете відпочивати разом з нами та на таких конференціях по Україні, їх дуже багато, а також за кордоном. Ірина та Ярослав Тукал. 10 років успішно будуємо сімейний бізнес разом з MLM компанією та онлайн-проєктом «Пріоритет 2.0». Це високий рівень життя. Ми запрошуємо амбітних людей гарно заробляти, подорожувати безкоштовно Україною та за кордон, отримувати дороговартісні подарунки та премії в євро. Ми змінили своє життя та запрошуємо вас в команду, щоб ви почали змінювати вже сьогодні ваше. Come on, come on, turn the radio on this Friday night and it won't be long, got it in my hair, but the makeup on.